Проксима Б. Стрибок у прірву. Вступ. Межа людського розуму. Коли ми дивимося на нічне небо, Альфа Центавра здається нам близькою. Лише 4 світлових роки. Але давайте усвідомимо цей масштаб. Якщо б наша сонячна система була розміром із горіх, то наступна зірка знаходилася б на відстані 700 кілометрів. Між нами океан абсолютної нічогості. Темрява, де не існує тепла, звуку чи надії на порятунок. Розділ 1. Проєкт «Світловий шторм». Для цього стрибка нам не підійдуть ракети, будь-яке паливо занадто важке. Тому людство збудувало Прометей – орбітальну систему лазерів навколо місяця. Це тисячі синхронізованих випромінювачів, що збирають енергію прямо від сонця. Їхнє завдання – створити концентрований потік фотонів, який стане нашим вітром. Наш апарат не схожий на кораблі з фільмів. Це зоряне вітрило. Уявіть полотно завтовшки всього у кілька сотень атомів. Воно прозоре, наче крило метелика, але міцніше за сталь. Коли лазер вдаряє в це дзеркало, корабель відчуває поштовх, силу якого неможливо порівняти ні з чим. Протягом перших 10 хвилин прискорення сягає 1000 G. Якби всередині була людина, вона б перетворилася на пил. Але наш посланець – це штучний інтелект, закований у надміцний кремнієвий кристал. 20 років самотності. Ми розганяємося до 60 тисяч кілометрів за секунду. На такій швидкості навіть одна молекула водню перетворюється на снаряд, а звичайна космічна пилинка може прошити вітрило, наче куля папір. Простір навколо корабля починає змінюватися. Через ефект Доплера зорі попереду стають синіми, а сонце позаду – тьмяно-червоним. Минає перший рік. Зв'язок із Землею стає дедалі важчим. Кожне повідомлення йде місяці. Корабель входить в зону міжзоряного середовища. Це справжнє ніде. Тут немає впливу жодної зірки. Датчики фіксують дивні речі, аномальні сплески енергії та відгуки чорних дір, що знаходяться за тисячі світлових років звідси. У цій порожнечі час ніби розчиняється. 20 ліття тиші, 20 ліття польоту крізь цвинтар зірок. Система 3 сонць. І ось нарешті темрява відступає. Попереду з'являється Проксима Центавра. Вона не схожа на наше сонце. Це червоний карлик, маленька, стара і дуже зла зірка. Вона пульсує, викидаючи гігантські протуберанці, які випалюють простір навколо себе на мільйони кілометрів. Але в центрі цього хаосу ми бачимо її – Проксима Б. Вона знаходиться в зоні золотоволоски, де може існувати рідка вода. Проте, наблизившись, ми розуміємо, ми помилялися, вважаючи її близнючкою Землі. Вона не обертається, вона назавжди затиснута у гравітаційних лещатах своєї зірки. Одна її сторона – це випаляна пустеля, інша – вічний лід під небом, де ніколи не сходило сонце. Ми готуємося до гальмування. Попереду найважливіше питання – чи змогло життя вчепитися на цей тонкий кордон між вогнем і морозом? Те, що ми побачимо на лінії термінатора, змінить наше розуміння біології назавжди. Розділ 2. Спуск у вічні сутінки. Гальмування – це найнебезпечніша частина нашого шляху. Ми скидаємо швидкість із 60 тисяч кілометрів на секунду до нуля, використовуючи гравітаційний маневр навколо Проксими Центавра. Радіаційні датчики зоряного вітрила зашкалюють. Зірка буквально намагається спопелити наш апарат, викидаючи гігантські шлейфи плазми.
Але ось ми входимо в атмосферу. Проксима Бі зустрічає нас не блакитним небом, а густим, криваво-помаранчевим маревом. Повітря тут набагато щільніше за земне, і воно насичене інертними газами. Наш посадковий модуль розжарюється, проходячи крізь шари хмар, які складаються не з води, а з кристалів сухого льоду та метану. Ми тримаємо курс на термінатор. Це вузька смужка землі між вічним днем і вічною ніччю. Тільки тут температура дозволяє воді залишатися рідкою. Це єдине місце на планеті, де життя мало хоча б шанс. Світ без сходу сонця. Опори модуля вгрузають у дивний фіолетовий ґрунт. Ми вимикаємо двигуни, і в кабіні настає тиша, якої ми не чули 20 років. Ми відкриваємо зовнішні камери. Те, що ми бачимо, не вкладається в жодні земні підручники біології. На Проксимі Бі сонце ніколи не сходить і не заходить. Гігантське, тьмяно-червоне, воно займає чверть неба. Світло тут важке, густе, наче розлите вино. Тіні від скель нескінченно довгі і нерухомі. Через те, що планета завжди повернута до зірки одним боком, тут дмуть постійні, надзвукові вітри. Вони переганяють тепло з денної сторони на нічну, створюючи вічний гул, який нагадує низьке гарчання звіра. Раптом датчики руху спрацьовують. В метрах 10 від модуля ми бачимо рух. Це не брослини в нашому розумінні, це чорні парасолі. Гігантські лишайники, колір яких найтемніший відтінок вугілля. Вони не зелені, бо намагаються поглинути кожен фотон слабкого інфрачервоного світла своєї зірки. Вони вібрують, ловлячи вітер своїми шкірястими мембранами. Але справжній шок чекає на нас далі. Поміж камінням ми бачимо мерехтіння. Це не мінерали, це біолюмінесценція. Істоти, що нагадують земних багатоніжок, але з прозорими тілами, крізь які видно пульсацію неонової рідини. Вони рухаються неквапливо, спілкуючись між собою за допомогою зміни кольору. Ми розуміємо, ми не просто знайшли життя, ми потрапили в екосистему, де зір – це не головне. Тут править дотик, вібрація та колір. Поклик з темряви. Ми налаштовуємо мікрофони на повну потужність. Крізь шум вітру пробивається інший звук – ритмічний, складний. Це не випадковий шум природи, це послідовність звуків, яка повторюється кожні 3 секунди. За джерелом звуку знаходиться глибше в зоні темряви, там, де температура падає до -70. Щось там, у вічній мерзлоті, подає нам знак. Розділ 3. У серце вічної мерзлоти. Ми залишаємо зону термінатора. Позаду залишається криваве сонце Проксими, попереду нескінченна ніч. Температура падає до критичних позначок. Наш ровер пробивається крізь крижані шпилі, що нагадують гігантські зуби. Це царство твердого азоту і замерзлого кисню. Саме тут, у самому центрі нічної сторони, де небо чисте від атмосфери, ми знаходимо джерело сигналу. Це не антена, це ціле місто, що виросло прямо з льоду, гігантські кришталеві вежі, які сягають кілометрів у висоту. Вони не збудовані, вони вирощені. Кришталевий розум.
Ми спрямовуємо прожектори на найближчу споруду. Вежа спалахує мільярдами вогнів. Це не просто камінь, це біологічний комп'ютер планетарного масштабу. Ці істоти, синхрони, відмовилися від м'яких тіл мільйонів років тому. Вони перетворили свою свідомість на структуровану кристалічну решітку. Вони не розмовляють звуками, їхня мова – це світло. Коли ми наближаємося, вежа починає пульсувати в такт нашому серцебиттю. Вони знали, що ми прийдемо. Вони спостерігали за нашим сонцем тисячі років, сприймаючи наші радіохвилі як хаотичний шум дикої дитини. Ми отримуємо перший пакет даних. Це не координати чи формули, це почуття. Вони показують нам історію Всесвіту, де ми лише спалах в довгій холодній ночі. Синхрони не хочуть нас завойовувати. Вони пропонують нам те, чого ми завжди боялися – спокій і вічність у великому кришталевому архіві пам'яті космосу. Фінал. Новий початок. Людство летіло сюди, щоб знайти зелені ліси чи океани. Натомість ми знайшли дзеркало, в якому побачили власну самотність. Наша місія завершена, але справжня подорож тільки починається. Бо тепер ми знаємо, Всесвіт не мовчить, він просто чекає, поки ми навчимося слухати. З вами був Мавік. Ми залишаємо Проксиму Б, але наші вітрила вже розгорнуті до наступної цілі. Там, де чорні діри викривляють час, на нас чекає відповідь на головне питання. Побачимося в безладі.